перші місяці 2019 року інфляція продовжувала уповільнюватися, фактично дотримуючись траєкторії, яку Національний банк прогнозував в інфляційному звіті в січні 2019 року. На кінець лютого вона знижилася до 8,8%, а базова інфляція – до 7,8% в річному вимірі. Це свідчить, що фундаментальний інфляційний тиск, як і очікувалося, послаблюється. Уповільненню інфляції сприяла жорстка монетарна політика Національного банку. Зокрема, вона стала однією з причин зміцнення обмінного курсу гривні. Зміцнення національної валюти зумовлювали також такі чинники. Сприятлива зовнішня цінова кон'юнктура для товарів українського експорту, зокрема аграрної і металургійної продукції, і стабільні надходження експортної виручки. Наближення строків сплати річних податків до державного бюджету, що стимулює бізнес активніше продавати іноземну валюту. Слабке зростання імпорту товарів і низькі обсяги репатріації дивідендів в іноземній валюті за кордон. Чистий продаж валюти населення.